Зруйновані дахи, зірвані парапети, повалені дерева та рекламні щити. Такої шкоди наніс Іршаві буревій 25 квітня. Буровій наніс нам дуже великої шкоди. Десь приблизно до 30 дерев було повалено. Значить, дерева, що повалилися, пошкодили огорожі, пошкодили локальні прибудинкові території, пошкодили пам'ятники, багато у нас на кладовищах пошкодилося надмогильних пам'ятників, на жаль. Дуже, дуже шкода, тому що люди дзвонять, є люди, пенсіонери, які не в змозі відновити зараз і просять хоча б, щоб ми вже на завершенні, вже убрали все, всі дерева порізані зараз на завершальному етапі. Та найбільше постраждав міський центр позашкільної освіти. Тоді сильний вітер зірвав дах будинку та кинув його на подвір'я. Нам позвонили, сказали, що у вас криша вся на землі. Кажу, не може бути, це, напевно, точно не у нас. Ну і коли прийшов, і зразу не повірив це, що, на жаль, так сталося. Стихія настільки дивовижно зняла кришу, що жодне вікно, двері вхідні, це все було завалено, але нічого не розбилося. Тобто всей кусок великий криші, тобто половина будівлі, абсолютно все було перед сходами. Слава Богу, ніхто не постраждав в той час, тому що це була субота, а гуртки не працювали, і тим більше, що добре, що був карантин, що ніхто не постраждав. Міській владі вдалося швидко знайти кошти на відновлення даху, і зараз ці роботи на завершальній стадії. Загальна вартість для відновлення цих робіт по кошторису 370 тисяч. Ну, на жаль, коштів таких не було, тому ми з великого біду знайшли майстра, який погодився відновлювати то все, що є. Ну, як наслідок, кошторис упав до 125 тисяч, чому ми дуже раді. Уже порядка 3/4 даху перекрито. От зараз ми на фінішній упрямів, я думаю, що ще десь приблизно 4-5-6 днів і роботи будуть виконані. Також пошкоди вітер і інші об'єкти соціальної сфери, зокрема, постраждали дитсадки та лікарня. У нас були певні збитки, порушені надвірні споруди у дитячому садку номер 3. Практично у всіх дитячих дошкільних закладах були збитки, але вони, ну, тобто, убалило там десь водостічну трубу, там накрило десь надвірні споруди, дуже велику шкоду реанімаційному відділенню, райлікарні. На ремонт даху реанімаційного відділення райлікарні кошти виділили з області, це порядка 300 тисяч гривень. Тож вже найближчим часом тут також проведуть відновлювальні роботи.